Не знаю, з чого почати. Мабуть, почнемо з того, що... Я прибув до Лондона, щоб зняти історію про те, як і навіщо наш військовий на протезі біжить тут повний марафон. І заодно трохи дослідив це місто з різних боків. Так би мовити, від Гаррі Поттера і Теда Ласо до метро і пікапів для ЗСУ. Далі я вирушив у мандрівку старою доброю Англією. Її славнозвісним південним узбережжям, подивився на казкову архітектуру та студентське життя у Оксфорді. У Брістолі дізнався, як місцеві серфери допомагають Україні за допомогою мемів у Твіттері. А у місті Бат про те, як англійський бренд Тед вирішив підтримати українські родини, відкривши виробництво свого чаю у одній зі східних областей після початку вторгнення. Звідти я сів на потяг і рушив далі до одного віддаленого та самобутнього куточку Туманного Альбіону, що якоюсь мірою є водночас англійським Кримом та англійським Донбасом. Також спробуємо знайти смачну англійську їжу та з'ясуємо, чим рідна укрзалізнична купешка крутіша за справжній британський готель на рейках. На ньому я, до речі, вирушив до Ліверпуля, де наживо почуємо одну з найвідоміших фанатських пісень. Чесно кажучи, в мене тільки що було мурахи. Ну а далі, як же без гір, з перемінним успіхом прогуляємось англійськими Карпатами. Отже, ця відеопригода буде не найкоротшою, тож запасайтесь смаколиками, не забувайте клацнути ютубні кнопки, не знаю, заварюйте собі чайку та рушаємо у нашу подорож. І зараз я прибуваю до дуже мальовничого, але поки що трохи похмурого Корнволу. І давайте для початку розберемося, що це за такий регіон, бо він має свої певні відмінності від інших частин Англії. Корнвол – це півострів на південному заході країни із населенням трохи більше півмільйона. Тут немає великих міст, зате є довжелезна берегова лінія із купою крутезних пляжів для різного роду морських відпочинків та серфінгів. Через своє південне розташування та Гольфстрім неподалік, клімат тут помітно тепліший і вологіший, ніж у решті Британії. І рослинність тут подекуди нагадує якісь тропіки. І хоча де-юре це вважається регіоном Англії із певним рівнем автономії, у Корнуолла, як у Шотландії або Уельса, своя окрема етнічна ідентичність, своя культура і навіть свій прапор, який схожий на піратську у прямому сенсі версію прапору англійського. І тут також є своя мова – корніш, яка геть відрізняється від англійської та належить до сімейства кельтських. Вона є другою офіційною у регіоні, тому нею дублюються усі державні таблички та топоніми. І це, до речі, прибув до містечка Пензанс, який є одним з головних транспортних вузлів у Західному Корнуолі. Одразу з потяга перестрибнув на місцевий даблдекер і відправляюся до місць, які найбільш яскраво характеризують Корнуолл. Одна з головних економічних складових Корнвольщини – це рибальство. І, відповідно, я вирушив відвідати одне з найвідоміших рибальських поселень із забавною назвою Mouse Hole, що в прямому перекладі значить «мишача нора». Це крихітне село з населенням близько 700 людей із листівковими краєвидами загарної погоди і через безпосередню інтеграцію з Англією, зі своєю футбольною командою та канонічною червоною телефонною будкою. З моменту їхньої появи на початку 20-го століття по всій Британії встановлено більше 100 тисяч таких девайсів, які з розвитком мобільного зв'язку стали не дуже потрібними. Але за вимогою органів комунікації, частина з них у віддалених регіонах, таких як, наприклад, Корнволл, продовжують працювати за прямим призначенням. Але все ж переважна більшість, особливо в містах, виведена з експлуатації. Прикольно, що вони в Англії свої старі телефонні будки перелаштовують під більш сучасні потреби. Або роблять там точки доступу Wi-Fi, або засаджують квітами. Але найкрутіше переоблаштування – це дефібрилятор. Також деякі з них здаються в оренду приватним підприємцям. Це стартує десь від 300 фунтів на місяць, і у Лондоні, наприклад, можна зустріти там пункти з ремонту мобільних телефонів. Трохи іронічно, що старі телефонні будки допомагають рятувати технологію, що відправила їх на пенсію. Пардон за такий відступ, повертаємося до нашого корнвольського рибальського селища. Воно відоме тим, що у новорічний період його причал підсвічується різними вогниками і виходить дуже красива ілюмінація.
На жаль, коли я сюди приїхав, на мишачу на русіла хмара, та атмосферка була, м'яко кажучи, не дуже ютубознімальна. Та я вирішив, що за такої погоди найбільш доречним буде гастродослідження цього прекрасного рибальського містечка. І для цього я обрав місцеву таверну із найвищим рейтингом на Google Maps. Ця таверна з пабом існує тут майже 200 років і відкривалася в першу чергу для моряків, що причалювали до цього берега. А зараз тут здебільшого гостюють туристи та засідають місцеві. Наприклад, за сусіднім зі мною столом сидів Вільям, якому 84 роки, і він усе життя провів у мишачій норі. Для нього Україна – це, мабуть, взагалі щось на кшталт паралельного всесвіту. Тож я вирішив, де, як не в такому місці, прямо на рибальському причалі, вперше за декілька тижнів у Англії скуштувати візитівку їхньої кухні – знамениті fish and chips. Подача мені вже дуже подобається. Тут, значить, сама фіш, самі чіпс і якийсь білий соус і горохове пюре. Тут два величезних шматки і вони це називають маленькою порцією за 10 фунтів. Я не знаю, чи всюди по Англії така fish and chips, але мені прям залітає. Самий смак риби дуже виразний, і кляр, він хрусткий, трохи солодкуватий, і чимось за загальною текстурою нагадує пахлаву. Тобто це така подвійна морська страва. Медова пахлава з пляжу та риба з надрів моря. Я, звісно, прикінчив усю цю порцайку, але в моєму всесвіті це ніфіга не маленька порція. Коштувало 10 фунтів, і це прям, як кажуть тут, a great value for money. Тож я завершив свою трапезу, попрощався з Вільямом і зіткнувся із суворою реальністю корнуольської логістики. Автобус з Маус-Холл затримався на 15 хвилин, що змусило мене пропустити свою пересадку і скасувати усі свої подальші плани на день, бо вони залежали відповідно від автобусів. А вони, туди куди мені треба було, ходять приблизно раз на 2 години. Тож після свого автобусно-логістичного провалу я вирішив зупинитися та відправитися до місця моєї дислокації у Корнуолі. Це містечко Сент-Айвс. Сент-Айвс колись теж був звичайною рибальською бухтою, але наявність тут чудових піщаних пляжів та загальна морська мальовничість навколо перетворили його на доволі популярний курорт, і він був дуже швидко розбудований котеджними маєтками. До речі, щодо маєтків. У британських власників нерухомості є така давня традиція реєструвати їм якісь додаткові імена. І в Корнуолі це вийшло на свій пік. На кожному будинку замість номера я бачив лише іменні таблички. І навіть адресу мого житла у Сент-Айвзі мені видали не за номером, а двома словами на корніші, які значать «хата у лісі». Сент-Айвс є одним з найдорожчих морських курортів взагалі в усій Великобританії. Середня ціна за ніч сезон тут більше 100 фунтів, а купити тут будиночок більше, ніж півмільйона. Ну, в середньому. Та я приїхав до Західного Корнуолу на травневі свята, коли ціни в усіх містечках злетіли просто в космос. І саме в Сент-Айвзі мені вдалося вихопити за знижкою всього лише за 70 баксів ось такі світлі, просторі та дуже стильові апарти. І це навіть не апарти, а одна велика кімната на мансарді із нагадуванням про те, що пляжі цього містечка також підходять і для серфінгу. Тож я заселився і перед сном відправився на невеличку пробіжку, бо це в мене така традиція бігати у нових містах, коли є можливість, і свого роду заспокійлива терапія, якщо в день щось пішло не так.
Останнім часом я неодноразово згадував, що щось для мене є свого роду терапією. Біг, походи в гори або перегляд улюблених серіалів. І все це справді допомагає почувати себе краще, але все ж для пропрацювання якихось більш глибинних питань або упереджень – кращою терапією є, власне, сама терапія. І для багатьох це слово звучить якимось дуже страшним чином, але всесвітня мережа інтернет та, зокрема, Mindly допомагають спростувати стереотип про те, що робота над своєю менталкою – це щось неефективне, часозатратне або соромне. Mindly – це, власне, платформа для підбору та роботи із психологами та психотерапевтами. Кожен з них має вищу освіту та проходить суворий відбір, і вони навіть жартують, що статистично потрапити на платформу складніше, ніж до Оксфорду. З ними ви спілкуєтесь онлайн з допомогою компа або мобільного застосунку, і я спробував це особисто, досвід мені сподобався, бо за відчуттями пропрацювати якісь свої питаннячка так ефективніше, ніж пробувати робити це самотужки. Тож, ось QR-код, за яким ховається посилання на тест, по проходженню якого вам запропонують список психологів, які якнайкраще підходять саме під ваші потреби. А ось це промокод VLAD20, який дає 20% знижку на вашу першу сесію на Mindly. Та, звісно, продублював усе це текстом та посиланням у описі цього відео. Ну, а ми з вами повернемось до спокійного та терапевтичного Корнволу. Взагалі планував сьогодні присвятити ранок сентайському серфінгу, але через те, що вчора в мене сунулися всі плани, я вирішив перенести це на якийсь мій наступний приїзд сюди, а сьогодні спробувати наздолужити ці місця, які я вчора пропустив. Але спочатку невеличка сніданкова дегустація. Значить, коли я запитувався у своїх англійських знайомих, а що такого типово корнуольського я можу скуштувати, мені декілька людей порадили так званий clotted cream, або дослівно згущені вершки. Рецептура приготування цієї штуки доволі нетривіальна, та її початково винайшли місцеві фермери, щоб запобігти псуванню молока. Воно декілька днів вистоюється та фільтрується у спеціальних девайсах, а потім переливається у форми та запікається при конкретній температурі. І на виході в нас молочна маса із жовтою пористою скоринкою зверху і дуже жирною маслянистою субстанцією, що ховається знизу. На смак щось середнє між сметаною та маслом, але такий дуже насичений, приємний та м'який смак. І, звісно, їсти ложку як згущенку це не вдасться, бо це справді ближче до масла. І ця штука точно популярна серед місцевих, тому що коли я вчора прийшов за нею до супермаркету, то вона була розкуплена просто в нуль, тому мені довелося шукати її у іншому магазині. І вони їдять її саме так, з печивом, з кексами або додаючи до якихось каш. Clotted cream з українською гречею – це прям чудовий українсько-корнвольський гастробленд. Після сніданку я мерщій приїхав до станції у Пензанці і заскочив до автобусу, який пропустив вчора. Знаменитий місцевий Lands and Coaster, або дослівно «Судно до кінця землі». Він вважається одним з наймальовничіших оглядових автобусів в усій Британії. Коштує квиток на весь день всього 5 фунтів. Для порівняння, лондонські хопон-хопов-баси коштують 50. І більшість інших пасажирів, всі інші пасажири, затулилися під дах, а я вирішив, що буду насолоджуватись кожним грамом чи унцією, не знаю, в чому вони тут міряють вагу повітря, корнвольського відповідно повітря. Поїздка з західним Корнволом нагадує здебільшого якийсь тематичний парк на тему середньовіччя. Навколо жодної будівлі у сучасному стилі і дуже-дуже багато зелені. Деякі з пасажирів просто виходять і йдуть гуляти цими лісами, але в мене в планах декілька цілком конкретних зупинок.
ідея цієї неймовірної споруди прийшла в голову Ровінді Кейт. І це насправді дуже цікава історія. Після Першої світової вона приїхала в ці края та купила тут будинок за якісь просто смішні гроші. Та згодом усвідомила, що тут так якби немає театру, щоб ставити тут п'єси. Тому вона запропонувала зіграти «Темпест», тобто «Бурю», в себе на задньому подвір'ї. Ця ідея всім супер зайшла і згодом вона розпочала будівництво цього неймовірного театру. Сама, будучи акторкою, вона на чистому ентузіазмі та любові до мистецтва власноруч разом із своїм садівником прийнялися зводити цей театр та прикрашати його у традиційному кельтському стилі. Ровенна тут справжня легенда та ідол, та перед своєю смертю у 1983-му вона передала театр у володіння некомерційному фонду, який продовжує її справу. І найкрутіше те, що в театрі досі проводяться реальні виступи. І ось тут на стіні кожного року викарбовують назву найкращої вистави за думкою колективу цього театру. So every year trophy is awarded to what the trustees and management and the team think was the best show of the year. So up here and on the back of that are our trophy winners, but on the sort of the rows of the concrete seats you see down there were the original shows. So those ones down there, Rowena and Gray. І зараз це місце виглядає унікальною сумішю справжньої кельтської архітектури та сучасних сценічних технологій. І є однією з перлин цього регіону. Можу лише уявити собі, наскільки стильно тут виглядають вистави. Все підсвічується, на фоні бушує море, а голоса акторів іноді перебиваються поривами вітру. Я провів у театрі близько години, заскочив до наступного автобусу і поїхав до точки, на честь якої, власне, і названий цей маршрут. Land's End і звучить круто, ніби Skyfall, як в Джеймс Бонді, і сенс має, тому що це найбільш західна точка материкової Англії. Ну, по-перше, материкової Англії не існує, це все ще острів, я не знаю, чому я так сказав. А по-друге, це узбережжя з давніх давен через свою географію було одним із орієнтирів для моряків, піратів та риболовів, що ходили британськими водами. Біля кінця землі знайшов свій кінець от німецький вантажний човен. Але не тому, що тут якісь суперскладні скелі або течії, а тому, що штурман знепритомнів, коли вони проходили цю ділянку, і корабель врізався у цей берег. Прибирати його звідси не є коштоефективною задачею, тому вирішили його тут отак залишити. Більшість своєї історії ця земля була приватною та використовувалась для відпочинку. І у 20-му сторіччі тут відгрохали комплекс із ресторанами, атракціонами, готелями і купою сувенірних магазинів, щоб відвідувачі могли точно всім доповісти, що були на кінці землі, принаймні англійської. Коротше, зараз це чисто туріковська історія, яка, на мій погляд, якоїсь особливої уваги та багато часу не заслуговує. Але тут поруч є чимало облаштованих стежок, якими можна прогулятись вздовж моря та пошукати тут якісь ще цікаві локації. В цілому, кінець землі, ну, не те, щоб суперсильно мене вразив. Вийшла просто така невеличка трекова пригода. Ну, а зараз за мною знов приїхав мій кабріолет, і ми вирушаємо до наступної, сподіваюсь, цікавішої локації. Тож кабріолет примчав до Сен-Джасту. Це не надто туристичне містечко, яке, окрім типового корнуольського колориту, славиться тим, що воно є одним з головних центрів шахтарства у Великій Британії.
у цьому містечку навіть є своя шахтарська церква, на якій я вперше в Корнволі побачив український прапор. Тож, дякую шахтарям Серджаста за підтримку, а ми рухаємось до узбережжя, щоб подивитись, власне, на самі шахти. Мандруючи південним заходом Англії, можна іноді зустріти ось такі напіврозвалені кам'яні споруди, яких стає дедалі більше, чим глибше ми заїжджаємо у Корнуолл. Ось це все навколо, ось це і ось це. Будівлі, які виглядають, мов, якісь середньовічні башти, це насправді шахти, в яких тут видобували мідь та жесть. Історики кажуть, що цією діяльністю тут почали займатися ще у бронзову добу, а це, нагадаю, 10-30 століття до нашої ери. І запасів у цих землях стільки, що цим продовжували займатися аж до наших часів. Міг би поговорити на цю тему біля перших ліпших шахт у Корнволі, благо їх тут предостатньо, але вирішив прогулятися до, мабуть, найінстаграмніших з них. Це королівські шахти біля містечка Боталик. Їхня інстаграмність та історична важливість сертифіковані відповідними органами. Вони є у списку спадщини ЮНЕСКО. Пік їхнього функціонування прийшовся на 19 століття, і під цими розвалинами ховаються багатокілометрові лабіринти тунелів та ліфтів на парових двигунах, що уходять далеко під море, та для свого часу були просто взірцем інженерних можливостей та давали багато роботи місцевим жителям, а країні – цінні для індустріалізації метали. Але згодом у Південній Америці їх почали видобувати дешевше, і ця індустрія почала тут невідворотно загинатись. І у 1990-му у Англії закрили останню таку шахту, і багато хто каже, що ця подія стала фактичним кінцем індустріальної епохи у Британській імперії. Тож, якоюсь мірою Корнуолл є такою собі сумішю Криму та Донбасу. Півострів із морськими краєвидами, пляжами та курортами і водночас регіон із багатою шахтарською спадщиною. За очевидною відмінністю, що за парканом немає сусіда, який хоче все це окупувати. Хоча деякі жителі Корнуолла з давніх часів вважають таким сусідом саме Англію. Поки я тут сиджу у сподіванні, що сансетне сонце краще підсвітить нашу завершальну локацію, ще трохи гастрономічного краєзнавства. У Корнволі є своя особлива випічка, і вона теж пов'язана з шахтарством. Коли дружини відправляли своїх чоловіків на роботу, їм треба було щось загортати з собою. Тому вони запікали пиріг, в якому дуже багато начинки, загортали особливим чином у дуже товстий шар тіста, щоб начинка якомога довше залишалася теплою. Цю штуку готують саме тут, саме в цьому регіоні. Але, на жаль, всі пекарні, які я знайшов на Google Maps, працювали до четвертої. Тому мені довелося взяти таку штуку у супермаркеті. Не знаю, наскільки це буде автентично, але начебто made in Cornwall. Ось такий от суперпухкенький пиріжечок. Чимось нагадує чебурек з кулінічей. Хто знає, той знає. Всередині в нас рубане м'ясо, картопелька і багацько перцю. Я гадаю, гаряченьким це взагалі було б розвал кабіни, але і так дуже і дуже нічого. Я, звісно, не корнвольський шахтар, але калорії за сьогодні відходив, дай Боже.
Да, сансетне сонечко визирнуло на пару хвилин і сказало гудбай. Але, як там що, у Франції в Нормандії є їхній суперпопулярний та супервідомий замок Мон-Сен-Мішель. А тут у Корнуолі є його менш знаменитий англійський родич Мон-Сен-Майкл або Гора Святого Майкла. І це не випадкове співпадіння, бо якоюсь мірою цей середньовічний замок є такою собі франшизою знаменитого французького аббатства. Бо коли на початку другого тисячоліття Англія була захоплена Нормандією, цей острів потрапив під юрисдикцію Мон-Сен-Мішеля. І тут збудували церкву, фортецю та усі супутні приміщення, спираючись на вже існуючий досвід. Під час відтоку звідси до замку веде вимощена бруківкою середньовіччя доріжка, якою можна туди прокрастися та за пару десятків фунтів роздивитися сам замок та сади навколо нього. І ходять чутки, що якщо Гітлер планував після захоплення Британії зробити королівський павільйон у Брайтоні своєю резиденцією, то його міністр закордонних справ Рібентроп планував зробити те саме із цим замком. Особисто для мене Мон-Сен-Майкл на рівні із театром Мінак є головними архітектурними враженнями Корнуолу, які обов'язково слід відвідати, якщо якимось чином сюди занесе. Та мандрувати тут громадським транспортом, чесно кажучи, не дуже просто, тому що автобуси припиняють ходити рано, ходять десь раз на годину, і я був прям на лютому стресі, щоб на них встигати, бо якщо ти пропускаєш автобус, як це я зробив у перший день, то ти можеш випасти з графіку на весь свій подальший день. Оп, камінчик. Я сказав би, що до Корнуолу ідеально було б приїхати на гревел-байку, тому що відстані тут насправді не дуже великі, і декілька днів кататись, роздивлятись все, що тут є, сьорфити на різних пляжах та, звісно, знайомитись із людьми. І може це статистична похибка, бо я зустрічав їх не те, щоб супербагато, але люди у Корнуолі мені здалися більш привітними та доброзичливими, ніж у інших регіонах Англії. Дівчина в автобусі, з якою ми завели смолток через її чудову собаку. Водійка у ньому ж, яка дозволила мені проїхати просто так, бо в мене від дощу розмок проїзний. Співробітники театру та вокзалу, які просто зробили усе, щоб відповісти на всі мої, можливо, дурні питання. Коротше кажучи, спілкування з людьми – одне з головних вражень від півострову. Та всі ці комунікації відбувалися не українською і не на корніші, а старою доброю англійською. Та підтягнути її вам все ще може допомогти стара добра онлайн-школа EnglishDom. У нашого покоління були свої сучасні методи вивчення мови та times, як то кажуть, have changed. І зараз це можна зробити з будь-якого девайсу, один на один з викладачем, у інтерактивному онлайн-підручнику, який спеціально під себе розробили у EnglishDom. Також вони розробили цілу низку продуктів, це різні мовні тренажери, спікінг-клаби тощо, щоб якомога глибше занурити у англомовне середовище. В тому числі вони розробили швидкий тест, по проходженні якого буде зрозуміло про ваш поточний рівень англійської, і на основі цього підберуть найбільш відповідну програму. Тож, переходьте за посиланням у описі цього відео, щоб записатись на своє перше безкоштовне пробне заняття. Я теж його проходив перш ніж братися за ці інтеграції, мені сподобалося, а якщо сподобається і вам, то в мене для вас є традиційний промокод, ось він, на знижку на подальші пакети занять. Ну, а в мене вже за півтори години потяг до більш центральної частини Англії, та він буде не зовсім звичайним. Так, це моя власна англійська СВ-шка. В мене є невеличкий фетиш мандрувати потягами завжди, коли випадає така можливість. І коли дізнався, що з Корнуола до Лондона ходить нічний потяг, на якому можна спати і в якому навіть є своя власна шафа і кнопка рум-сервісу, я вирішив, що обов'язково маю це спробувати. Але є невеличкий нюанс, як ви, можливо, здогадалися, фінансовий. Бачите, річ у тім, що я думав, що мій суперпроїзник... Трохи впало. Коротше, річ у тім, що я думав, що мій суперпроїзний дає право просто затулитися та заночувати в цій дивокупешці. Але
З'ясувалося, що в Англії це працює трохи інакше. Мій квиток дає право просто зайти на цей потяг та вибрати собі якесь вільне сидяче місце, а для того, щоб отримати лежаче місце, треба докупити ще окремий квиток за 90 бляха фунтів. Коли я дізнався про цю ціну, мій ентузіазм, якщо чесно, трохи загасився, та я вирішив все ж таки не давати задню та зробити цю витрату, бо вона мені допоможе закрити, по-перше, питання логістики, а по-друге, питання готелю, тому що в Корнуолі він би, в принципі, коштував плюс-мінус так само. І в цю ціну тут включена низка дуже прикольних плюшок. Починається все з лаунжу на вокзалі для пасажирів цього вагону із пристойним каволіном та душем, який був дуже в тему після дня ходьби Корнуолом. Самі ж купешки можуть бути одно- чи двомісними і нафаршировані усім, що можливо для комфортної подорожі. Звісно, входи для розетки, щоб підзарядити усе, що за сьогодні висадив, і кнопка рум-сервісу. І, звісно, вона не просто для меблів, а реально викликала провідницю, яка допомагала мені з усім тут розібратися. Ну, а про власну шафу я вам вже розповідав. І, мабуть, найхардовіший люкс з усього цього... Так, це власна раковина в купешці. І це ще не найлюксовіший варіант у цьому рухомому готелі. Тут є ще ось така мега-купешка, але це щось прям на, ну, зовсім супербагатому. Ну, в сусідньому вагоні, як заведено, бар та ресторан. В якому от можна випити апельсинового соку або чогось іншого. За більшість іншого треба доплачувати. І поки гості тут щось споживають, вони можуть не паритись за речі, що залишились на зарядці. Бо у кожній купешці... Двері, які відчиняються карткою, нема у якомусь готелі. І не питайте, як я зараз тримаю камеру. Тож, мій потяговий фетиш цілком задовільнений, і я готуюсь до того, щоб прокинутись вже на іншому боці Англії. Ну що, ми вже прибули до знаменитого лондонського вокзалу Педінгтон, де я з усім здивуванням та гордістю можу заявити, що укрзалізничні полиці, особисто для мене, є більш зручними для сну. Тому що це ліжко надмірно вузьке, білизна слизька, а матрац прям суперм'який. Тому я вночі відчував, як від вібрації мене потроху зсуває до краю, і мені доводилося підгрібати до стінки, щоб не впасти. Але мені тут вже... Подали зраночку поднос із вівсянкою та кавою та сказали, що я можу нікуди не поспішати, потусити тут собі ще годинку, якщо мені треба щось вмитись, перевдягнутись, ніхто нікого не виганяє. Це прям супер круто. Під час Другої світової війни саме на цей вокзал прибували евакуйовані єврейські діти, а потім разом із дітьми лондонців, із базовим набором речей та записками, щоб про них хтось подбав, вирушали далі у безпечніші місця Англії. Власне, саме на цьому і базується історія про ведмежа Педінгтона. Також це один з головних лондонських міжміських хабів, в якому я зробив пересадку та відправився до своєї наступної локації. Отже, ми у Ліверпулі, шостому за населенням місті Англії із майже мільйоном мешканців у агломерації, який зустрів мене дуже знайомими кольорами. Через Євробачення, що Англія проводить замість України, одразу на вокзалі в Ліверпулі стільки жовто-синього та різної української символіки, що таке відчуття, ніби прибув не у Ліверпуль, а кудись до Києва. Місто дуже капітально підготувалося до пройдешнього Євробачення. Але не всі аспекти його проведення були позитивними для відвідувачів міста. Наприклад, для проведення фестивалю закрили левову частину чудової прибережної зони. Також, мабуть, з міркувань безпеки огородили знамениту будівлю Святого Джорджа, в якій знаходяться судові та концертні зали, і біля якої Нолан знімав деякі сцени, зокрема епічну фінальну бійку, у своєму третьому фільмі про Бетмена. Втім, по всьому Ліверпулю можна було зустріти чимало дуже крутих тематичних дизайнів. Наприклад, як вам ось така жовто-блакитна субмарина.
Або, наприклад, ось такі надувні соловейки. Їх у місті всього було 12, і найголовніша деталь – це те, що кожен соловейко приїхав із свого куточку України. На мій погляд, вони вийшли дуже вдалими і колоритними, і чудово вписалися у ліверпульські краєвиди. З усієї символіки та мерчу Євробачення, що я бачив у місті, мені найбільш зайшло ось це єднання українського лелеки та ліверпульського Лайвербьорда, символу міста та тутешньої футбольної команди. Лайвербьорд – це міфічний птах, якого намалювали близько 800 років тому, коли Ліверпуль визнали окремою адміністративною одиницею і якому потрібна була якась унікальна символіка. Найголовніші представники цього виду, Белла та Берні, знаходяться на баштах так званого королівського лайвербілдингу, до речі, однієї з найперших бетонних будівель у світі. Один спостерігає за містом, а інша – за водою та портами, та нібито приносить вдачу морякам. Але я прибував до міста не морем, тому, мабуть, лайвербьордівська фортуна повернулася до мене іншим боком. Коли їхав у потязі, моє бронювання на апартаменти, що я забукав у Ліверпулі, раптово відмінили, а усе, що залишилося, щоб забукати на сьогодні, або коштує космічних грошей, або ось цей хостел. Щоб ви краще розуміли атмосферку, це майже самісінький центр Ліверпуля. Там починається дуже красива житлова забудова, а в цього хостелу на подвір'ї є ще своя пасіка. Окрім пасіки, у 30-фунтову вартість проживання також включені буфетні сніданки, камери зберігання та сучасна система вентиляції приміщень. Побачивши весь цей вайб, я хотів вже давати задню та шукати все ж таки щось за шалені гроші, та все ж таки вирішив залишитись, бо, по-перше, буде і такий досвід, а по-друге, для добрячого контрасту між цим та моєю лакшері-купешкою. І насправді досвід, окрім сусідів, що завзято давали хропака, був не найгіршим. Речі ніхто не чіпав, бо все було під камерами, а за сніданковим чаєм можна поспілкуватись із людьми з усього світу. Це взагалі перший в історії хостелу Ліверпулі, який на початку 90-х відкрив досвідчений бекпекер Кевін Мьорфі, який досі власноруч керує бронюваннями та спілкується з гостями із своїм яскравим місцевим акцентом. Did the guys just leave the family room? Взагалі, ліверпульський діалект або скаус є однією з визначних особливостей регіону. На нього дуже сильно вплинули численні мігранти з Уельсу та Шотландії, і він вважається одним з найскладніших для сприйняття навіть носіями мови. Ось так, до прикладу, легенда місцевого футбольного клубу Стівен Джерард колись розповідав про атмосферу у команді. Bertie is fantastic. It's like a big family here, do you know what I mean? The Ulias brought in a lot of foreign lads, and at the beginning of the season everyone was thinking how are they going to mix the different languages and all that, but everyone speaks English now and the togetherness is unbelievable. Окрім своєрідного акценту, тут також є своєрідні архітектурні рішення. До прикладу, ось цей моноліт – це вентиляційна башта тунелю, що проходить під річкою. А схожа будівля, що видніється на іншому березі – це головний Ліверпульський собор, який, до речі, є найбільшим у Великій Британії. Реально один з найготичніших та найтемніших соборів, що я коли-небудь бачив. І прям реально кортить подивитись, що ж там в нього всередині. Собор будували майже три чверті ХХ століття. Почали у 1904-му, потім дві світових війни аж ніяк не пришвидшили процес будівництва і завершили аж у 78-му. І окрім того, що це найбільша церква у Британії, тут також звели найвищі готичні арки у світі, а також встановили найбільший діючий орган.
Інтер'єр собору максимально відповідає тому, як він виглядає ззовні, і в мене, як тільки я зайшов, прям реально перехопило подих. Але ще потім мене вразило те, що я побачив всередині. Для того, щоб нагадати ліверпульцям та гостям міста, чому, власне, Євробачення проходить тут, а не в Україні, прямо посеред Ліверпульського собору, однієї з найвідоміших пам'яток міста, встановлена інсталяція. Це екрани, на яких показують види з евакуаційного потяга, що йде з Ізюму до заходу України. І все це під дуже мрачний ембієнт, що згенерований штучним інтелектом. І у цих темних готичних декораціях це виглядає справді пронизливо і моторошно. І це, на мій погляд, дуже важливо, що у Ліверпулі висвітлювався також важливий воєнний контекст, а не тільки позитивні аспекти Євробачення. Тож, Друга світова війна лише затримала будівництво цього собору. Але церкві Святого Люка, що розташована неподалік, пощастило набагато менше. Її було знищено у 41-му році під час бліцу німців, та вона довгий час стояла у руїнах, тому що було економічно невигідно її зносити. Але пройшло 50 років або 60, її вичистили, залишили каркас, і всередині зараз проводять різні події, там працює кафе та бар, та здають в оренду під якісь частні заходи. І зараз вона, на жаль, зачинена, тому що хтось орендував її собі під весілля. Весілля, відповідно, у церкві. Все логічно. Повернуся сюди наступного дня, коли весілля було відгуляно, і ось так вся ця історія виглядає у свій звичайний робочий день. На мій погляд, дуже класний приклад того, як післявоєнні руйнації перетворюють на водночас меморіал і стильні та затишні простори. Та, звісно, коли мова йде про ліверпульські простори, неможливо не згадати про його набережну. Через розташування міста на великій річці Мерсі, яка історично була головним торговельним шляхом на північному заході Англії, тут забудували багато кілометрів дуже просунутих доків. І найвідоміший з них – це Альберт Док. Його збудували у 19 сторіччі у пік індустріальної епохи. Для свого часу він був одним з найновітніших і першим у світі без використання дерев'яних структур. Зараз його територія використовується як велика туристична та комерційна атракція з купою ресторанів та музеїв, наприклад, музею Бітлз, який є головним гуртом міста, або музею морської історії, в якому є автентичні залишки Титаніка. І, до речі, цікавий факт, що цей, на жаль, підводний човен був зареєстрований саме тут і обслуговувався командою саме з ліверпульських доків, але сам у місті ніколи не бував. Ну а всю набережну Ліверпуля у 2004 році було внесено до списку спадщини ЮНЕСКО, але через надмірну кількість забудови новими проєктами у 2021 році цей статус відібрали. Подібних випадків в історії всього було 3. Але незалежно від будь-яких регалій, набережна все ще чудова і є головною гордістю та місцем для променадів мешканців цього міста. Можна сказати, що Ліверпуль тримається на трьох стовпах. Перший – це порти річки Мерсі, вона дійсно дуже широка, мабуть, навіть ширша за Дніпро. Другий – це бітли, вони тут якоюсь мірою є справжньою релігією, але, відверто кажучи, хоч я і визнаю їхній культурний вплив, але саме їхня музика пройшла трохи повз мене. І третій стовп – це футбол, зокрема, заради якого я сюди і приїхав. Отже, у день матчу усі паркування на районі забиті, вболівальники допивають свою останню пінту у пабах і вирушають до стадіону Енфілд. Я не можу сказати про себе, що я якийсь суперфанат Ліверпулю, але колись ми з другом відлистали по 450 бляха доларів, щоб потрапити на фінал Ліги Чемпіонів між, відповідно, Ліверпулем та Реалом, для того, щоб подивитися на фантастичні трюки від Каріуса. Хто пам'ятає, той пам'ятає.
Той фінал проходив у Києві, і я пам'ятаю той день, ніби то було вчора, як центр столиці перетворився на справжній філіал Ліверпуля, і ми вклинилися у фанатський марш до стадіону. Пам'ятаю радість від того, що перекупщик таки не намахав, і наші найдорожчі квитки у житті таки спрацювали на вході. Пам'ятаю, як карнавал продовжувався і у підтрибунних приміщеннях, і всюди на Олімпійському стояли великі співаючі черги. Пам'ятаю, як шукали свої місця, і вони виявились прямо поруч із сектором, що виділили фанатам Ліверпуля. Пам'ятаю, як ця гра починалася і як емоції на трибуні вийшли на свій пік, коли Ліверпуль зрівняв рахунок. І хоча англійська команда програла в тому фіналі, це був мій найяскравіший футбольний досвід. І сподіваюся, що після перемоги ми ще побачимо таку атмосферу спортивного свята у наших містах. Футбольчик! Футбольчик. 5 років по тому я ставлюся до футбольчика вже не так емоційно, тому хотів би трохи більш прагматично про нього поговорити. З появи його у Англії у 19 сторіччі він виріс із ганяння м'ячика між працівниками місцевих фабрик та портів у одне з найпопулярніших шоу. З 19-го року права на телетрансляцію англійської прем'єр-ліги на 3 роки коштують в районі 5 мільярдів фунтів. Ліверпуль же, в свою чергу, існує з 1892 року, і це одна з найтитулованіших команд у світовій історії. І Forbes оцінює вартість клубу у більш ніж 5 мільярдів доларів. Це 4-те місце у світі. Також це дуже успішний медіа- та бізнес-проєкт. Тільки з продажу клубної атрибутики у минулому році Ліверпуль заробив майже 100 мільйонів фунтів і поступається за цим показником тільки своєму головному конкурентові Манчестер Юнайтед. Офіційний фан-стор Ліверпуля виглядає трохи як турецький базар, тому що тут продається символікою тупо все. Одяг для немовлят, якісь рушники, піжами, рукавички і навіть дитячі автомобільні крісла. Такий асортимент та його затребуваність – це зовсім не дивина, тому що, як і у випадку з тим самим Гаррі Поттером, люди з усього світу хочуть бути дотичними до цього магічного спортивного всесвіту. Та для мене потрапити на стадіон в Англії – це щось типу потрапити на концерт улюбленого гурту. Тут же я собі прикупив мерч і зараз відправляюся шукати свої місця. На вході, до речі, діє жорсткий security control і буду сподіватися, що в мене нічого з моїх камер не витягнуть. Security Control був дуже дружнім і ніхто навіть не звернув уваги на мої екшн-камери. Тому за бажанням можна було б пронести з собою щось трохи більше, але ризикувати я б не став. Місця на цей сектор мені коштували 110 євро у день гри. І це дуже файна ціна, тому що зазвичай квитки на Ліверпуль коштують набагато дорожче. Але це не найсильніший суперник, якби кінець сезону, тому вийшло відірвати ось так. Ліверпуль також славиться своїми супервідданими фанатами, які їздять за командою усюди і співають там свою легендарну пісню «You'll never walk alone», що перекладається як «Ти ніколи не залишишся на самоті». І, власне, почути наживо перед початком матчу на Енфілді було однією з моїх забаганок у цій подорожі Англією.
чесно кажучи, в мене тільки що були мурахи. Отже, матч розпочався, і вся увага прикута до 22 мільйонерів, які дуже вправно ганяють м'ячика по ідеально підготовленому газону. Отже, всередині першого тайму Ліверпуль відкрив рахунок і вже незабаром пропустив у відповідь. Але на радість місцевих болівальників гол скасували через офсайд. Bring me how that's offside. No, I'm serious. How is that offside? I don't understand it yet. На цій ноті перший тайм завершено, і глядачі стрімголов рушили поповнювати свої пивні запаси, щоб ще гучніше співати у таймі другому. Тільки що підійшов до мене якийсь місцевий фанат, трохи підпитий пивом, та питає: ти випадково не австралієць? Бо я дивлюсь на руку, подумав, акула. Оце мені такий британський гумор подобається. Все минуле літо працював разом з чистокровними британцями. Мужиками. Та з кантрі-сайту. Можу чітко сказати, що в них взагалі немає меж гумору. Тобто чорний гумор – це ок, білий гумор – це ок, будь-який гумор – це ок. Я поняв. Типу, те, що до мене чувак підкотив з питанням про Австралію, це, типу, мінімум, що він взагалі міг. Це він ще мало пиво, напевно, так. Це, до речі, Макс. Він вчиться та підробляє в Ліверпулі, і ми з ним перетнулися на наступний день після матчу, та він мені пояснював деякі місцеві культурні аспекти. Втім, поки що повернемось до Енфілда. З точки зору атлетизму спостерігати за тим, як грають у футбол в Англії, це суцільне задоволення. Як вони рухаються, з якою швидкістю вони приймають рішення, як в них м'яч до ніг приліпає. Це просто диво якесь. А ще мені здалося дивним те, що знаменита фанатська трибуна, яка називається КОП, вела себе спокійно відносно того, що я намалював собі в уяві. Та просто підтримувала команду оплесками та піснями, текст яких, здавалося б, знає кожен на цих трибунах. Коли я вчив англійську мову в коледжі, тут, замість того, щоб читати і вчити поезію, ми вчили пісні футбольних фанатів клубу Ліверпуль. Вау. І потім дуже ритмічно це все разом розповідали викладачу, він оцінював. Тобто... Блін, я думав, звідки вони всі їх знають, а от воно звідки тягнеться. Прям все зі школи, з коледжу. Тож матч завершився мінімальною перемогою домашньої команди, і люди потроху і цивілізовано почали залишати трибуни. В цілому матчі таких великих та відомих команд з роками приваблюють все більше туристів і є менш доступними для звичайних роботяг, для яких це все, власне, і починалося. З точки зору атмосфери у другому таймі Енфілд розпівався і почався той самий звук, коли він хвилями розкатується по стадіону, і це справді дуже і дуже епічно. Може, не так епічно, як я собі малював у своїй уяві, але все ж таки того вартувало. І ще трохи архітектурно-урбаністичних докопувань. Що не дуже круто у таких старих та легендарних стадіонах, це те, що вони зазвичай знаходяться в якихось житлових районах, та навколо них немає будь-якої території. Тобто ти виходиш з Енфілду, і в тебе одразу дорога, будинки, якісь забори, і немає ані парку, ані там якоїсь території. І мені з цього приводу завжди згадується Донбас-арена, тому що там навколо стадіону реально просто шикарно. Ну нічого. Ще подивимось там футбол.
Перш ніж залишати Ліверпуль, я, окрім футболу, хотів закрити також ще одну славетну місцеву традицію. Мабуть, найкраща британська гастротрадиція та, відповідно, страва – це так званий Sunday Roast, що дослівно перекладається як недільна просмажка. Що це таке? Відповідно, в неділю все, що в них є на фермі або вдома, вони смажать та подають до столу. І сьогодні, відповідно, неділя, і я прийшов у Ліверпулі до закладу, який, згідно з Гуглом, має один з найкращих таких от Sunday Roast'ів. Це Maboyle's Ale House and Eatery, що перекладається як пивнуха та столовка. І за 18 фунтів принесли ось таке подвійне блюдо із свининою та куркою. Тут в мене, значить, картопелька, цвітна капустка, якась штука з тіста, не знаю, кошик якийсь, трохи салату, мабуть, він теплий, це я не дуже люблю, і, звісно, ось такезні шматки м'яса. От на смак просто шмат домашньої свинини зі шкірою, з прослойкою сала, без якихось супервишуканих соусів чи приправ, з величезною кількістю підливи. Як вдома. Мені здається, що цими двома словами можна характеризувати англійську кухню. Пробуємо цей величезний кошик з тіста та підливи. Немов корка хліба, але без самого хліба, в який просто ложками залили підливу. Взагалі вся сакральна сутність та ідея Sunday Roast в тому, що ви збираєтесь родиною чи компанією, набиваєте собі рти та шлунки простою їжею та за усім цим спілкуєтесь та всіляко соціалізуєтесь. Чесно кажучи, я б зараз хотів, як типовий англійський тато, підрозстібнути штанці, тому що я з'їв не всю далеко ще порцію, в мене ще лежить нетронутий шматок курки, але я реально вже повний. Мені здається, що мої можливості були трохи переоцінені. В цілому Ліверпуль, хоч і немає такої великої кількості цікавинок, як Лондон або Оксфорд, призвів на мене дуже приємне враження. Це двіжове, молодіжне місто. Мені, блін, всього 30, чому я кажу слово «молодіжний». Але от такий в нього вайб. І я би з задоволенням провів там більше днів, але в мене був свій чіткий план по Англії, згідно з яким я вечірнім потягом та автобусом відправився ще північніше. Нова локація теж розпочалася з хостела, але у порівнянні з тим ліверпульським – це просто п'ятизірковий готель. Цей хостел за різними рейтингами вважається одним з найкращих у Британії. Та це, скоріш за все, зумовлено його розташуванням. Він у містечку Пенріт, яке знаходиться на околицях Лейк-Дістрікт. Це найбільший та наймальовничіший національний парк на території Англії. Тут в нас, відповідно, гори, зелені галявини та, згідно зі своєю назвою, озера – цілих 16 штук. Він є дуже популярним напрямком серед британців, і я теж вирішив сюди зазирнути, бо ну яка ж подорож без походів у гори. Такої ж думки був і мій сусід по хостелу. Деніел виявився дуже цікавим знайомством, він священик, йому під 60 років, він живе в Нью-Йорку і є дуже завзятим мандрівником. If I had the time, I think that would be up high on my list to come to Ukraine. I've traveled I was in the Middle East and Israel-Palestine during the Intifada, and I was in Central America during the Iran-Contra wars, and realized that in times like that war is very localized. You know, you can have shelling over here and people are having coffee over here. And they are extremely grateful for you guys, for yeah. foreigners. You bring in tourist dollars and just see it and then say it, tell the story. Exactly. I was on my surfing my map yesterday and I was just looking at some of the Eastern European countries and I thought, wow, like most Americans, I would have trouble if you took all the names off, saying that, you know, I could do most of some of them, but not all of them. Like, here's Albania, here's Hungary. But I thought, wow, I know every single city in Ukraine now.
because of the war. І поки погода не сильно посміхалася, я розгорнув перед ним свій YouTube канал, щоб показати декілька місць, які можуть його зацікавити, якщо таки доїде до України. Але сидіти в хостелі не варіант, тож ми вирушили кудись. Із регулярністю в 1-2 години ходять автобуси, що доставляють, в принципі, до усіх локацій національного парку. І ми обрали озеро Ульсвотер, навколо якого є декілька цікавих маршрутів. І першим на шляху автобуса був невеличкий трейл до водоспаду Air Force. Даніел явно не перший день ходить. Бо задрав такий темп, що навіть я зі своїм кроком трохи так замахуюсь за ним. Самі водоспади, якщо чесно, нічого особливого. В Карпатах бачив і яскравіші. Окрім автобусів, пересуватись навколо озер можна і пішки. І не просто узбіччям асфальту у сподіванні, що машини тебе оминуть, а спеціально відокремленими пішохідними дорогами. Це робить досвід дослідження навіть низин набагато приємнішим. Можна зійти до самого озера або піднятись до зелених пасовищ, де мирно собі тусуються ретельно промарковані фарбою вівці. Коротше, це все достатньо мальовничо, але все ж таки кортить прогулятись кудись нагору. Сьогодні увесь день дощ то здіймається, то припиняється, тож вирішили не ризикувати і не тулитись кудись надто високо. І зараз йдемо у невеличкий круговий маршрут до локації під назвою Place Fell. І ось так от по-справжньому нордично виглядає шлях туди. Прогноз обіцяв припинення дощу незабаром, але не так сталося, як гадалося, і ми просто вперто крокували слизьким камінням у хмарне молоко. Такий собі англійський аналог якоїсь карпатської сраки. Ось вона вершина Place Fell, що в перекладі значить місце впав хтось. Сподіваюсь, не я це буду. Спустилися трохи нижче, а тут вітер затих і таке відчуття просто, що тебе занурили у вакуум. Така благодать, так би мовити. Спустилися нижче, і тут відкрився просто фантастичний озерний краєвид. На шляху вниз прогноз таки збувся і дав можливість зробити те, заради чого це все, мабуть, і робиться. Розчехлити продукти і смачно піднажерти із чудовими До останнього автобусу у напрямку хостела залишалося близько години, тож ми відправились сушитись до місцевого пабу, в якому промохлі ноги тішив камін,
а очі – український прапор біля входу. Якщо б Англія була локацією з відеогри, то паби б мали бути основними чекпоінтами. Вони тут реально на кожному хуторі і реально завжди були і є основними місцями соціалізації. Sorry? Is this an old place? About 300 years. 300 years? Yeah, oh, yeah. Wow. Просто вдумайтесь, не існувало ще деяких міст або цілих країн, до прикладу США, а цей паб вже тут працював. І це далеко не найстаріший їхній представник, вони бувають вдвічі, а то і втричі старіші, і хоч вони відрізняються візуально, концептуально все дуже схоже. Барна стійка, багато пива і мало їжі, артефакти з різних часів на стінах, усілякі картини, фотографії або мерч з коронації. Та часто майже якісь стаціонарні відвідувачі, що чергують тут багато років, і для яких це, мабуть, просто ще одна кімната, але поза межами своєї оселі. Назви здебільшого складаються із простих слів – орел та немовля, ягня та прапор, золотий лев, власне, білий лев, як цей паб. І така простота зумовлена тим, що у часи, коли заклади відкривалися, не всі ще вміли читати, а зображення сприймати набагато легше. Тож, паби в Британії – це не просто питійні заклади, а справжня частина місцевого фольклору та життєустрою. Коротше кажучи, максимально атмосферне завершення, максимально атмосферного хайку. Сьогодні погода набагато краще, та Деніел вирушив на якийсь свій наступний маршрут, і я вирішив самостійно сходити в один з найгарніших трейлів, який є в усій Британії. Принаймні, так пишуть інтернети. Тож, подкаст у вуха, і на мене очікують майже 900 метрів набору висоти. Перші 500 метрів елевації подолав, і нарешті на горизонті з'явилося місце призначення. Це гора з красивою назвою Хельвелін. Хельвелін із своїм озером у підніжжі мені чимось нагадує більш скелясту версію Герашаски. Зайти туди можна з двох сторін, і я обрав трохи більш складну. Це так званий Swirling Edge – хребет, яким треба піднятись, щоб, власне, дістатись вершини. І він вважається наймальовничішою ділянкою цього підйому. Дертися цим хребтом ще й в бігових кросівках – забавка доволі екстремальна. Тільки що перетнувся з якимись місцевими, які мені сказали, що це взагалі-то якийсь скелелазний підйом якоїсь там найпростішої категорії. І кажуть, нормально валиш, братан. А в мене своя
категорія підйомів. Якщо мені впадло ставити штатив, щоб знімати самого себе на камеру, значить підйом дійсно непростий. Тож, ось я і на вершині Гельвелін. Вона всього 950 метрів, і в Англії взагалі немає жодної вершини, яка була б вищою за кілометр, тож це третя за висотою гора країни. Але неважливо те, на яку висоту ти зібрався, важливо те, звідки ти стартував. Це така гірсько-мотиваційна цитата за 300. З урахуванням того, що починався маршрут аж від самого озера, і цього не найпростішого хребта, це була зовсім не дитяча прогулянишка, але я в цілому нею супер задоволений. А ще задоволений тим, що навіть попри мої фільмування, забіг сюди дещо швидше, ніж розраховував, тож мав трішечки часу, щоб почилити та насолодитись англо-карпатськими краєвидами. Я планував далі їхати до ще одного міста, але в мене, чесно кажучи, трохи підсіли тревельні батарейки, бо я в останній тиждень знаходжуся у лютому хаслі. Окрім мого останнього хостелу, двічі в одному місці не ночував, видавав просто якусь шалену кількість кроків на день і просто намагався вичавити максимум з цієї країни. Тож, детальніше щодо висновків про Англію поговоримо, перемістившись на Батьківщину. Так, не буду робити вигляд, ніби я тільки-но повернувся, а не провів останні більш ніж 2 місяці за монтажем цих 4 відео, тому мої висновки будуть трохи не першої свіжості. Насамперед, зовсім не хотілося б ідеалізувати якось цю країну, бо там є свої нюанси. По-перше, якщо відвідувати якісь не настільки проїзні та туристичні регіони, то можна зустріти не тільки чудових привітних людей, а іноді і справжнє місцеве бидло. А по-друге, там насправді не все настільки благополучно із фінансової точки зору, зокрема після Брекзиту, в країні справді є чимало людей, які живуть від зарплатні та зарплатні, та їм ледь вистачає, щоб покрити якісь свої базові потреби. Це не найпростіша для життя країна. Та з моєї мандрівницької точки зору, Англія – це перша, мабуть, країна, в якій мене на 90% цікавили люди, традиції, культура, а не якісь природні пам'ятки. І вона мені здалася максимально своєрідною та автентичною. За межами великих міст тут, як знову ж таки, за моїми відчуттями, по мінімуму кидають якихось понтів перед туристами. Якщо їм подобається зависати у цих темних атмосферних пабах, та щоб вони виглядали так, як вони виглядають, то вони це роблять. Якщо їм до вподоби пити стільки чаю, то вони ні в чому собі не відмовляють. До речі, щодо чаю, ще раз хотів би подякувати чайний бренд TED за те, що вони підтримали цю мою англійську подорож. І хоч у цьому брендованому термогорнятку не завжди був їхній Earl Grey, в ньому завжди був дух подорожі. Цей текст, до речі, я сам написав, а не довірився штучному інтелекту. У коментарях до попередніх 3 відео я бачив чимало прохань ділитися більше якимись цінами або іншими туристичними подробицями. І хотів би позначити, що усі ці мої відео про обробки – це насамперед не намагання створити якусь відеоінструкцію до подорожей, бо це, зокрема, зараз як ніколи не актуально, а поділитися якимось своїм досвідом, своїми пригодами у такому ютубно-розважальному форматі і заодно допомогти вам та собі розширити свій світогляд, бо це є частиною сучасної свідомої людини. Та, звісно, якщо вам настільки кортить дізнатись про якісь логістичні подробиці, то для добродів цього каналу я залишив допис, у якому розписав, на чому можна зекономити в Англії, та про якісь помилки, яких можна уникнути. Посилання, знову ж таки, у описі цього відео. Але якщо ви збираєтесь витратити на це якусь свою останню чашку кави, то краще закинути це у якийсь волонтерський коштозбір для ЗСУ, тому що наразі це набагато потрібніше.
Ну і звісно ж, дякую вам величезно за те, що подивилися цей, виходить, цикл YouTube передач про стару добру Англію, за увесь ваш зворотній зв'язок, підписки, лайки і усе оце. Ну і як завжди, побачимось з вами у наступному відео.